І знову ми в нашому зеленому куточку природи. Сьогодні, діти, я познайомлю вас з красивою квіткою, яка зацвітає в лютому місяці. Це амариліс. Це кімнатна квітка, яка дуже схожа на лілію, яку ви можете влітку бачити у квітничку. У амариліса потовщене, високе стебло, а навколо нього довгасте, зелене, гладке листя. Корінь у цієї квітки – цибулина, а на кінці стебла квітнуть квітки з великими пелюстками. Ці квітки нагадують красиву чашу. І бувають вони різного забарвлення. Квітки дуже ароматні. Амариліс, діти, не любить прямих сонячних променів. Але взимку, коли сонечка мало, то йому дуже затишно на підвіконні. Не забувайте протирати листочки від пилу вологою губкою, щоб вони дихали. Поряд з амарилісом розквітла ось така бархатиста фіалочка. Але на відміну від амариліса, листочки її не можна протирати вологою губкою, бо від води листя гине. Дбайте, діти, про квіти, і вони дуже довго будуть радувати вас своїм цвітінням. Хоч на дворі вже зима, в нашій групі літечко, квітнуть квіти різнобарв'ям, усміхаються діточкам.